цей автомобіль класу С покращений. Найбільше задоволені тим, що у нас є апарат ЧВЛ, якого у нас не було в попередніх машинах, і дуже хороші вакуумні ноші, які будуть гарно приспособлені для наших доріг, тому що в попередніх машинах вони були такі жорсткі, а тут вони хворі ніби буде кататися на них. Так характеризує новий автомобіль швидкої фельдшерка Кам'янець-Подільської станції екстреної медичної допомоги Лідія Юрчик. За її словами, станція обслуговує громади Кам'янець-Подільського району, що на півдні області. Водій Микола Білий додає, автомобілі швидкої в цьому регіоні долають відстані до 60 кілометрів на різних ділянках доріг за проміжок часу 20-30 хвилин. Машина нового образця вже високої посадки, що проходимість неї хороша. 14 таких автомобілів для станції екстреної медичної допомоги Хмельниччини за державні кошти придбала установа держзакупівлі. Ціна кожного із них – близько 3 мільйони гривень, розповідає тимчасова виконувачка обов'язків директора обласного центру екстреної меддопомоги Лариса Чубенко. 10 автомобілів – це класу Б, і 4 автомобілі ми отримали від державних закупівель класу С. Чим вони відрізняються, Б від С класу, так як в класі С, це є ще дихальна апаратура. А клас Б – дихальна апаратура є, але не того рівня, як в класі С. У нас буває і відстань від Шепетівки до Хмельницького, госпіталізують пацієнтів з тою чи іншою патологією, яка прописана по маршрутизації, яка підпадає іменно госпіталізації, до прикладу, у місто Хмельницький. Тому може бути дуже великі відстані. Яким регіонам передати нові автомобілі, визначав обласний центр екстреної меддопомоги спільно з військовою адміністрацією, каже перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Це і Хмельницька, і Ярмолинецька, і Городоцька, і Кам'янець-Подільська. Це ціла низка громад, ціла низка швидких екстрених служб. За принципом потреби департамент розглядав необхідність, погоджував із Міністерством охорони здоров'я і відповідно до нагальної потреби. За словами тимчасової виконувачки обов'язків директора обласного центру екстреної меддопомоги Лариси Чубенко, станції швидкої в області потребують ще 23 автомобілі такого класу. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.